На міському кладовищі Кальварія в Ужгороді відбулася поминальна панахида. За видатним українським письменником, журналістом, кіносценаристом, лауреатом Шевченківської премії, співавтором сценарію до всесвітньо відомого фільму «Тіні забутих предків» Іваном Чендеєм. До могили письменника прийшли відомі українські науковці, закарпатські літератори, дослідники творчості та нащадки Івана Чендея. Серед присутніх – директор Інституту літератури імені Шевченка Микола Жулинський. Професор є ґрунтовним дослідником творчості Чендея. Коли я думаю про Івана Чендея, то я думаю про те, що Закарпаття дало Україні унікальний тип українського письменника-інтелектуала. Письменника, який дуже відповідально ставився до слова. Тільки через слово можна проникнути в душу народу. І тільки слово може відкрити твою власну душу. А його цікавила душа народу, душа закарпатського люду. Він жив цим бажанням, і він мріяв, працюючи над новелами, оповіданнями, з дуже високою відповідальністю, написати великий епічний твір, навіть трилогію. І перший роман його був «Птахи полишають гнізда». Іван Михайлович знав, що треба зрозуміти ті глибини народної пам'яті, народної філософії, народного мислення, які дозволили зберегтися Закарпаттю, не нівелюватися, не втратити своєї національної ідентичності. І тут головну роль виконувала мова. От тому він був такий уважний до мови. Він гранив буквально кожне слово, він над кожним звуком, він прислухався до звучання слова. Це унікальний письменник в цьому плані, який дає, так сказати, великі уроки всім, хто намагається щось створити в літературі. 2020-й є ювілейним роком Івана Чендея. 20 травня виповнилося 100 років з дня народження літератора. І на Закарпатті відбулися різні заходи, присвячені 100-річчю, розповідає донька Івана Чендея Марія. Відзначили 100-річчя пошанування пам'яті батька підведенням підсумків щорічного літературного конкурсу імені його імені. Піднялися на Ясинову, тому що це для нас вже така акція, яка є щорічною, традиційною. Дуже гарно відзначило село, рідне село, батькова колиска Дубове. Пошанувало його пам'ять, Чендея в Дубовому пам'ятають, люблять, знають, і вони ним пишаються. І от осінь, попри те, що батько травневий, батько весняний, але осінь ознаменувалася конференцією, яка сьогодні розпочала свою роботу у Закарпатському інституті післядипломної освіти. Ми дуже тішимося, що приїхали провідні чендеєзнавці. Вони сьогодні тут, вони сьогодні з батьком. Близькі по духу, близькі, напевно, за сприйняттям реальності, світу, життя, розуміння того, що є добре, що є погано. Іван Чендей – пам'ять і вічність. Всеукраїнська науково-практична конференція, присвячена 100-річчю від дня народження Чендея, триватиме з 28 по 30 вересня у Закарпатському інституті післядипломної педагогічної освіти.